Військовий прогрес. Армійці показали, як працює автоматизована система ведення бою. 8 міфів про східне партнерство. В ЄС спростували чутки про програму. Зірка кліматичних протестів у Лондоні. Чи вдалося Греті Тунберг переконати британських політиків? Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Ольга Бондарчук. Нова доба, нові втрати. На фронті загинув український військовий і ще одного поранено. Ворог 9 разів відкривав вогонь по позиціях Збройних сил. Гаряче було біля Мар'їнки, Гранітного, Пісків та Гнутового. А зранку противник з гранатометів атакував наші позиції поблизу Луганського. Зі 120-міліметрових мінометів окупанти обстріляли захисників Новозванівки на Луганщині і Миколаївки на Донецькому напрямку. Що таке автоматизована система ведення бою? Як вона працює? Сьогодні на одній з передових позицій армійців продемонстрував нашій знімальній групі командувач об'єднаних сил Сергій Наєв. Цю українську розробку застосовують у зоні бойових дій лише півроку, але система вже довела свою ефективність. Секрети новинки довідувалась Ірина Баглай. Демонструю інтеграційну платформу «Дельта». От зараз ми бачимо, що наноситься обстановка противника. На екрані планшета в руках командира на передовій всі ворожі вогневі точки, як на долоні. Ми бачимо якийсь склад СПГ-9, ще склад БТР-80, БРМ. Про автоматизацію та створення єдиної платформи командувач Сергій Наєв і розробник програми Павло Хазан заговорили ще в 2015 році. І вже півроку її застосовують на фронті. Це ворожа позиція, яка наноситься прямо перед нами, тобто йде до розвідки тих об'єктів, які раніше не були відомі. Ця інформація знімається не тільки від особового складу, який працює на землі, а також від безпілотних літальних апаратів, які ведуть розвідку ворога, від станції радіоелектронної розвідки. Роздивитись розташування сил та оснащення можуть одночасно всі військовики, від взводного до командувача. Рішення про опір ухвалюють майже миттєво. Коли ворог буде здійснювати вогневий вплив на наші позиції, приймаються командирські рішення, які унеможливлюють його подачу ворожу діяльність. Простою мовою буде наноситись вогневе ураження. Ані ландшафт, ані так звана зеленка не завадять влучно уразити ворога. При цьому безпека для наших оборонців зростає в рази. Якщо натискати відповідним курсором, розкривається повністю місце знаходження, а також паспорт цього об'єкту. Скільки там чого, в якій кількості знаходиться. Ця система, охопивши майже всі об'єднані сили, вже довела свою ефективність. Це і влучні постріли по ворогу, і безпека при цьому мирних мешканців. Вчасно помітили та знешкодили ворожу техніку і піхотинці під Ясинуватою, застосовуючи таке спостереження. Дальність до нього 2700 було, і було прийнято рішення з протитанкового ракетного комплексу «Фагот» знищити його, щоб він більше не їздив сюди до нас в гості. Тим часом армійці виявили нову техніку, яку бойовики отримали з Росії. Такий чемоданчик, в який стикається інформація, і від нього передана відеокамера. Такі установки, але мобільні, вони завезені 2 дні назад Російською Федерацією. Утім, змагатися з українською розробкою їм важко. На сьогоднішній день це насправді одна із самих потужних систем в світі. Ця система захищена, вона має декілька рівней захисту. Ірина Баглай, Сергій М'ясоєдов, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Україна звернулася до Радбезу ООН через рішення Росії спростити процедуру видання жителям окупованого Донбасу російських паспортів. Цей крок суперечить Мінським домовленостям, заявив у Твіттері постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Володимир Єльченко. А очільник МЗС Павло Клімкін назвав таке рішення Кремля новим етапом окупації Донбасу. Андрій Коболєв залишиться на посаді голови «Нафтогазу України». Про це сьогодні на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Ініціювати його відставку очільник уряду поки що не збирається, адже газовий монополіст виконав умови Кабміну, знизивши ціну на блакитне паливо для населення. З 1 травня замість 8,5 гривень за кубометр газу споживачі платитимуть на 30 копійок менше. Гройсман запевнив, що вимагатиме ще більшого зниження вартості палива. «Нафтогаз мене почув. Вони зменшують з 1 травня.
на 300 гривень ціну на 1000 кубів. Я думаю, що це не останнє зниження. Ринки показують зниження. І будемо далі ми дивитись на те, як відкрита «Нафтогаз» буде діяти по відношенню до українських громадян. Але я хочу наголосити, що перша епопея у нас була з контрактом, друга епопея – це у нас була з цінами на газ. Я хочу ще раз повторити те, що я сказав напередодні. Третього разу не буде. Обмеження повноважень президента, відставка спікера і 20 нерозглянутих поправок до мовного законопроекту. Парламент сьогодні розбурхало не на жарт. Одні депутати пропонували негайно розглянути законопроект про повноваження президента, інші збирали підписи за відставку голови Верховної Ради. Докладніше розкаже Ксенія Барвіненко. Збір підписів про відкликання Андрія Парубія з посади голови Верховної Ради стартував ще у вівторок. Скільки ж депутатів уже підписалися, наразі невідомо. Валерій Писаренко, ініціатор документа, переконаний. Депутатів достатньо, щоб його винесли на голосування. Нам потрібно змінити керівництво парламенту, щоб змінити порядок денний в парламенті. Якщо ви подивитесь на ті проекти, які сьогодні парламент пропонує, мені здається, що вони сьогодні не об'єднують суспільство, а роз'єднують. Було б дуже добре, щоб спікер парламенту наступний був людиною, яка б дуже добре зналася на регламенті, хотіла б, щоб все, що відбувається в парламенті, було виключно за законом, і мені здається, щоб вона була не політичною фігурою. Блок Петра Порошенка та Народний фронт, із якого вийшов Парубій, вважають такі ініціативи спробою дочасно розпустити парламент, тож обіцяють боротися за свого голову. Верховна Рада піде на строкові вибори у жовтні, як це передбачено Конституцією. Ще раз повторюю, для всіх, хто не почув, на строкові вибори. Будь-які спроби розпустити парламент у цей час є шкідливими і незаконними. Андрій Парубій залишається на посаді голови Верховної Ради. Сам Парубій одразу погодив збір підписів і дав доручення, щоб депутатам видали підписні документи. Каже, щойно збереться необхідна кількість, проведуть голосування. Я наголошую на тому, що ані на йоту цей процес не буде затримуватись. Збирайте підписи, колеги, і я вам обіцяю наступне. Як тільки будуть зібрані необхідні підписи, я невідкладно поставлю це питання на голосування. А втім, голосування, на яке чекають в парламенті вже 2 місяці, мовний закон і досі на стадії розгляду поправок. 20 зауважень та уточнень до законопроекту за обговоренням можливої відставки голови парламенту розглянути так і не встигли, тож відклали на завтра. Ксенія Барвіненко, Катерина Лисенко, Василь Міновщиков, Вадим Ривун, новини, телеканал Інтер. Євросоюз спростував міф про східне партнерство. Брюссель готується до святкування 10-ї річниці співпраці у такому форматі з 6 східними сусідами, серед яких і Україна. Де правда, а де вигадки про програму, розкаже Олена Абрамович. Східне партнерство – це не обіцянка про членство, і аж ніяк не намір спровокувати Росію. Такі перші 2 пункти в переліку, який опублікував Брюссель. Партнерство дає шанс працювати разом над питаннями кліматичних змін, енергоефективності, покращення економіки та урядового правління в країнах-сусідах. І кожна держава сама обирає, наскільки тісною буде співпраця. Євросоюз не вимагає від будь-кого з партнерів зробити вибір між ЄС та іншою країною. Ми виступаємо за добросусідські відносини. Східне партнерство поважає індивідуальні прагнення та амбіції кожної країни-партнера. Сила місць партнерам нічого не нав'язує, запевнили євроінституції, які не мають наміру дестабілізувати чи змінити їхні політичні режими. Натомість прагнуть лише мати спокійних та успішних сусідів і, власне, допомогти їм стати такими. ЄС не нав'язує країнам-партнерам жодної програми реформ або цінностей. Навпаки, це країни-партнери вирішили наблизитися до стандартів ЄС. Наприклад, шляхом ухвалення прозорих і підзвітних інституцій та гармонізації галузевих стандартів для отримання вигоди від взаємної торгівлі. Безпідставні побоювання деяких громадян ЄС, що східне партнерство призвело до масової міграції до ЄС із країн-сусідів. Запровадження біометричних паспортів та безвізового режиму допомогло краще контролювати, хто куди і наскільки їде, кажуть в євроінституціях. І вже наступним кроком на зближення може стати відміна роумінгу для східних партнерів. Обговорити всі ці питання мають 13 травня на святкуванні 10-ї річниці східного партнерства. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Газові обіцянки. Німецький політик Манфред Вебер, який має всі шанси очолити Єврокомісію, обіцяє заблокувати будівництво Північного потоку-2. Як саме і що з цього приводу думає офіційний Берлін, розповість Тетяна Логунова. Спробувати заблокувати будівництво газогону «Північний потік-2» обіцяє Манфред Вебер. Німецький політик, який очолює список Європейської народної партії на виборах до Європарламенту. І має всі шанси вже влітку стати новим керівником Єврокомісії. В інтерв'ю одному з польських видань він пообіцяв, використає всі наявні норми і правила, щоб зупинити проект, бо він загрожує енергетичній безпеці об'єднаної Європи. Заява Манфреда Вебера суперечить позиції канцлера Німеччини Ангели Меркель, яка, до слова, усіляко підтримувала його кандидатуру у боротьбі за право очолити список європейських консерваторів. Втім, Манфред Вебер пояснив, якщо він очолить Єврокомісію, то представлятиме інтереси не Німеччини, а усіх країн Євросоюзу і захищатиме їхні спільні інтереси. Тим часом американське видання «Політіко» повідомляє, виконавчий директор компанії Nord Stream Матіас Варніх направив листа чинному голові Єврокомісії Жану Клоду Юнкеру, у якому повідомив, якщо до газогону застосують норми оновленої газової директиви ЄС, це поставить під загрозу мільярди інвестованих у проект Євро. Йдеться про зміни, затверджені на початку квітня. Вони поширюють європейське енергетичне законодавство на газогони з третіх країн і забороняють компанії, яка видобуває та продає газ, бути ще й оператором труби. У випадку з Північним потоком-2 застосування цих норм означатиме, що Газпрому доведеться відмовитися від права власності на трубу на території ЄС і відкрити доступ для третіх сторін. Представники компанії Nord Stream наполягають, вони мають право на виняток, який передбачений до вже завершених газогонів. Хоча до літа, коли нові норми набудуть чинності, Північний потік-2 навряд чи буде готовий до експлуатації. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу Інтер. Не Брекзитом єдиним у британських політиків на перший план вийшли кліматичні проблеми. Депутати закликають оголосити надзвичайну кліматичну ситуацію. У Лондоні вже другий тиждень триває акція непокори організації «Повстання проти вимирання». Чого активістам вже вдалося домогтися в матеріалі Світлани Чернецької. Під супровід барабанів та вигуків активісти вже другий тиждень намагаються привернути якомога більше уваги до кліматичних проблем. Багато із цих людей мешкає в наметах у центрі Лондона. Зараз вони біля парламенту, намагаються докричатися до депутатів. Для мене участь у протестах – це захист мого майбутнього, адже якщо уряд просто зараз не почне діяти, то мої діти та онуки, як і я, сам житимуть у злиднях, небачених раніше. Доки 17-річний Даніель протестує під парламентом, у його стінах приймають ще молодшу активістку. 16-річна шведка Грета Тунберг – знаменитість серед кліматичних борців. Вона торік першою почала пропускати шкільні уроки задля протестів під шведським парламентом. Тепер її приклад наслідують у всьому світі. Я розумію, що багато з вас не хочуть нас слухати, мовляв, ми лише діти, та ми тільки повторюємо слова кліматичних науковців. Тепер у нас, напевно, немає навіть майбутнього, бо ви продали його кільком людям, які заробляють нечувані гроші. Дівчина зі Швеції виявилася на диво обізнаною в британській політиці. Вона зірвала овації депутатів, звинувачуючи Лондон у розширенні видобування сланцевого газу, нафти та розбудові аеропортів. Твій голос тихий, спокійний і ясний, як голос нашої свідомості. Слухаючи тебе, я захоплююсь твоїми словами, але також відчуваю відповідальність та провину. Тунберг зустрілася з ключовими британськими політиками і отримала запевнення, що надалі Лондон активніше боротиметься з кліматичними проблемами. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу Інтер. У Польщі запровадили 13-ту пенсію. Відповідний закон підписав президент країни Анджей Дуда. Разову допомогу 888 злотих, це приблизно 206 євро, виплатять усім, хто отримує пенсію за віком або інвалідністю. Це близько 10 мільйонів поляків. Така фінансова підтримка, за словами урядовців, стала можливою завдяки позитивній ситуації на ринку праці і зростанню зарплатні в країні. Ну, а про інші міжнародні події далі в нашому огляді. До
359 зросла кількість жертв терактів на Шрі-Ланці. Затримано 60 підозрюваних в атаках. Правоохоронці продовжують посилене патрулювання та обшуки. Тільки за середу контрольованими вибухами фахівці знешкодили 3 підозрілих предмети в передмісті столиці та туристичному місті Катана. Відповідальність за криваві великодні розправи на себе взяли бойовики Ісламської держави. Президент країни звільнив голів силових відомств, що злегковажили попередженням про загрозу терористичних нападів. У М'янмі жертвами зсуву ґрунту стали 54 гірники нефритової копальні. Обвалився пагорб над кар'єром, поховавши під купою землі людей і техніку з 2 підприємств. Усе сталося так раптово, що система сповіщення не встигла попередити робітників про небезпеку. Більшість нефритових рудників в країні працює напівлегально. Щороку такі копальні видобувають каміння на десятки мільярдів доларів. Понад півсотні людей загинули через потужні зливи в Південно-Африканській республіці. Дощі спричинили повені та зсуви, які зруйнували багато будівель, зокрема й церкву. Там саме тривала служба. Під уламками живцем поховало 13 людей. Негода не вщухає в країні понад тиждень. Влада відрядила в постраждалі регіони армійців. Таке саме лихо й в Уганді. Там жертвами повеней, спричинених дощами, стали 20 людей. У Каліфорнії автомобіль врізався в пішоходів. 8 постраждалих у лікарні. Наймолодшому з них 13 років. Інцидент стався в місті Санівейл. Водія затримали. Поліція вважає його дії умисними, однак про мотиви не повідомляє. Щасливий порятунок у Китаї. Водій, що мчав за міською трасою, дивом встиг загальмувати перед самим зсувом ґрунту. Купа землі засипала дорогу лише за кілька сантиметрів від капота автівки. Обвал спричинили зливи. Автошлях довелося перекрити на кілька днів. А в Новій Зеландії дивом врятувався екіпаж гелікоптера парамедиків. Вертоліт упав у холодні води Південного океану. Троє чоловіків уночі в плав дісталися найближчого острова. Там за добу їх і знайшли рятувальники. Кажуть, надії розшукати постраждалих було дуже мало. Аж раптом вони побачили серед скель яскраві жилети колег. Героїну на 25 мільйонів доларів вилучили столичні правоохоронці. Спецоперацію оперативники провели вночі у приміщенні, яке винаймали іноземці. Під час обшуків виявили 300 кілограмів героїну. Партію наркотиків самоготували до транспортування в країни ЄС. Під час рейду затримали 6 осіб, 5 громадяни Туреччини і 1 виходить з Азербайджану. Членам наркокартелю загрожує від 9 до 12 років за ґратами. У Харкові 4-й день поспіль. До поліції надходять анонімні повідомлення про замінування. З неділі вибухівку шукали на 4 десятках об'єктів. І щоразу виїжджала ціла команда вибухотехніків, кінологів та рятувальників з медиками. Евакуювали 10 тисяч людей. Та жодного вибухового пристрою так і не знайшли. А сьогодні до псевдомінерів долучилися школярі. О 9-й ранку телефоном повідомили про замінування приватної школи у центрі міста. Мінувальниками виявилися 2 семикласників цієї школи. А от відповідати за такі жарти доведеться їхнім батькам. Працівники поліції звертають увагу громадян на те, що за подібні кримінальні правопорушення, згідно зі статтею 259 Кримінального кодексу України, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років. На Рівненщині горів один із найбільших природних заповідників України. Вогонь охопив майже 2 гектари. До боротьби з полум'ям залучили працівників лісового господарства, допомагали і місцеві жителі. Це 2-й за розміром природний заповідник в Україні після Кримського, розташований на півночі Рівненщини. Саме в цій місцевості найактивніше видобували бурштин нелегальні копачі. Зупинити вогонь вдалося силами Державної лісової охорони природного заповідника. І попередньо можна говорити, що виникла пожежа саме через спалювання сухої трави. Майже 60 тисяч черкасців досі не підписали декларації з сімейними лікарями. Обласному центру не вистачає 30 медиків. Не поспішають приїздити і молоді фахівці з інших міст. У ситуації розбирався Станіслав Кухарчук. У 5-му центрі медико-санітарної допомоги завжди людно. У цьому кабінеті обслуговують переважно людей, які не встигли укласти декларації. Тутешні сімейні лікарі вже мають по 1800 пацієнтів. Більше угод не підписують. У повітрі зависли щонайменше 15 тисяч містян з цього району. Інна прийшла до чергового лікаря, щоб отримати направлення на аналізи. Каже, ситуація патова. Ще минулого літа вся її родина підписала декларації з дільничною лікаркою, але нещодавно та звільнилась. Інші медики вже всі зайняті. Треба йти зараз просити. Ну, це нормально. От я повинна прийти і попроситися.
один не примет, пойду к другому проситься. Ну, это милостыню или что? Така ситуація склалась через катастрофічну нестачу кадрів. Попри гідні умови праці та високу зарплату, в центрі не вистачає 6 сімейних лікарів і 5 педіатрів. Директор запевняє, чи не щомісяця подає заявки до профільних вишів на молодих фахівців. Та поки що безрезультатно. Ця цифра 1800 – це цифра не з потолка. Це реальна цифра, це та цифра населення, пацієнтів, які кваліфіковані і якісно лікар може доглядати. Така ж ситуація в інших медико-санітарних центрах Черкас. Місту не вистачає щонайменше 30 кваліфікованих лікарів. 3 фахівців очікують вже цього літа, але істотно це ситуацію не виправить, кажуть у міському департаменті охорони здоров'я. Зараз тут усі сподівання покладають на якнайшвидше впровадження реформи 2-ї медичної ланки і вивільнення спеціалістів вузького профілю, які згодом поповнять лави сімейних лікарів. Як тільки перейдемо ми на фінансування, зміну фінансування 2-ї ланки, я думаю, що вільні руки з'являться. На сімейних лікарів можуть привчатися всі. І хірурги, і акушер-гінекологи, тобто всі можуть, тільки їхнє повинно бути бажання. Щоб остаточно закрити питання із забезпеченням кваліфікованими медичними кадрами, один із місцевих вишів вже навіть отримав ліцензію на відкриття медичної кафедри. Та перших випускників доведеться чекати ще кілька років. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаси. Вірмени всього світу сьогодні вшановують жертв геноциду 1915 року. Тоді під приводом насильницької депортації влада Османської імперії знищила понад 1 000 000 вірмен. Вшановували жертв геноциду і в Києві. Біля традиційного пам'ятника Хачкара провели літургію. Після цього сотні вірмен пішою ходою пройшли центром столиці. Члени спілки вірмен України, громадські активісти, священики та кілька послів. Сотні вірмен зібралися в центрі столиці, щоб ушанувати пам'ять загиблих під час геноциду 1915 року. Ми взиваємо к пам'яті наших святих мучеників. Осуществленная під предлогом переселения резня була государственным планом Османской империи, который был осуществлен с исключительной, невиданной до того жестокостью. Скільки точно загиблих встановити, досі не вдалося. За різними підрахунками, кількість жертв може сягати 1,5 мільйона. Вопрос в пам'яті. Вона не втратилась, вона не зносилась, вона живая. І поки ми пам'ятаємо о наших трудностях, о самому чорному дні в історії нашого народу, значить, у нас є воля жити. І ми призиваємо не тільки армян, а все людство жити в мирі. Літургію провели біля національного вірменського пам'ятника Хачкар. Таких монументів в Україні більше, ніж 20. По ініціативі голови спілки вірмен України Вілена Шатворяна ми привезли вже більш ніж 20 десятків наших святих каменів в Хачкар. Сьогодні ми зібрались для нашої святині, для того, щоб помолитися. І головний меседж, який ми хочемо передати суспільству, це те, що геноцид не повинен ніколи і ніде більше повторюватися. Заходи, організовані спілкою вірмен України, підтримують і на їхній батьківщині, переконують дипломати. Наша повістка з повісткою армянської діаспори, звісно, совпадає. Я буду участвувати во всіх мероприятиях, которые организует армянская община. Совместно организуем. Вчера у нас был круглый стол организован в Институте международных отношений. Після літургії сотні вірмен ходою пройшли серед місцям столиці, а вже надвечір планують провести масштабний флешмоб. Андрій Кравець, Леонід Аборін. Новини, телеканал Інтер. 200 великодніх подарунків відправили на схід волонтери з Чернівців. Кажуть, наші воїни мають відчувати, що про них пам'ятають і дбають. Разом з благодійниками пакунки готували і мої колеги. Сьогодні в цьому волонтерському офісі яблуку ніде впасти. Тут готують великодні пакунки для бійців на сході. В цій коробочці все традиційно. І пряник, це свячена просворка і свічка. Яйця, крашенки і смаколики для того, щоб порадувати і принести великодній дух до кожного солдата, до якого їде наш волонтер. Таких пакунків 200. Стільки ж місцеві господині спекли домашніх пасок. Якщо раніше доба, то зараз до доби йде часу на те, щоб сформувати, укомплектувати і дуже
Ну, дуже приємно, що ніхто не відмовляється. Навпаки, ми ще комусь кажемо, можете долучитись, да, можемо. Допомагали з відправленнями і студенти, плели маскувальні сітки і навіть приготували 100 літрів салату. Олів'є складається з інгредієнтів. Все нарізано, щоб, не дай Боже, все в дорозі не зіпсувалося. Тому що, ви ж знаєте, цибуля може посиніти, ковбаса може зіпсуватись. Тобто воно все таке підморожене, нарізане, але не змішане. Хлопці собі самі все змішають. Підготували сюрприз і лісівники. Великодні кошики з домашньою випічкою та м'ясом. На схід передають також інструменти. Необхідний інструмент, який пригоджується як і в господарстві, так і в лінії розмежування. Це лопати, сокири, цвяхи, пилки. Тобто інструмент, який потрібний для будівництва, для організації якихось оборонних споруд, для роботи на них. Пакунки з гостинцями та всім необхідним бійці отримають вже в п'ятницю. Тож Великдень зможуть провести хоча й далеко від рідних, але з частинкою домашнього тепла. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. І на цю годину у нас все. Дякую вам за увагу і з побажанням затишного вечора. Прощаюсь до завтра.